Ганна Маліар, кандидат юридичних наук, заступниця міністра оборони України у 2021-2023 роках, доєднується до ефіру Львів Медіа. Пані Ганно, моє шанування і слава Україні! Героям слава. Пані Ганно, на початку тижня українців сколихнули джерел українських журналістів, анонімних телеграм-каналів, політиків про те, що буде звільнення головнокомандувача Валерія Залужного. Вже, можемо казати, під кінець тижня цю новину підхопили і західні медіа. Зокрема, CNN пише про те, що головнокомандувача таки відправлять у відставку до кінця цього тижня, а Washington Post навіть подає інформацію, чому це станеться через розбіжності між Зеленським та Залужним, які виникли через різні позиції щодо мобілізації та відповідності того, що Україна отримала для ведення бойових дій. Пані Ганно, як реагувати на таку інформацію, так? Тому що якщо на початку тижня експерти зазначали, що не варто довіряти неназваним джерелам, а тут вже вроді би і авторитетні видання західні про це пишуть. Все дуже просто. Якщо ви сьогодні зайдете в будь-яку соціальну мережу, а всі сьогодні ними користуються, справляється враження, що ми знаходимося на інформаційному сміттєзвалищі. Там все в кучу зібрано, і люди намагаються в тому знайти якусь правду. Все дуже просто. Якщо у військовому вищому керівництві відбуваються зміни, згадайте там останні зміни, коли призначався інший командувач сил спеціальних операцій. Про це просто був указ і все. Да? Тобто є нормативний акт, є дія підтверджена. Якщо ми говоримо про анонімні джерела, для мене, якщо не назване прізвище, названий там державний орган, який є автором цієї інформації, значить, я цій інформації не довіряю. Більше того, я вам скажу, секрет розкрию. Були такі зливи з тих заходів, де була присутня я. Да? Закриті, секретні, і здавалось, боже мій, як же звідти виток інформації відбувся. Але жодного разу не було такого, щоб ця інформація повністю відповідала дійсності. Тобто, зазвичай, відповідає дійсності, що дійсно були такі люди, вони збирались в тому кабінеті. Це багато хто бачить, хто заходить, в якій годині, в який кабінет. А далі починаються вже варіації на вільну тему. Це перше. Друге, якщо навіть такі джерела є, то у кожного джерела, ви самі дайте собі відповідь на питання. Який інтерес у джерела повідомляти інформацію комусь? Очевидно, є якийсь інтерес. Тоді ця інформація буде залежати від цього конкретного інтересу чи цієї цілі. Тому тут вірити тільки підписаним документам. Друге, це природньо, що довкола високопосадовців завжди точаться плітки, новини, цікавість людей. Це нормальні речі, цього не треба боятися і з цього приводу комплексувати. І третя теза. Ми до кадрових змін, я маю на увазі українці, ми ставимось до цього надто емоційно, і ми забуваємо просту річ, що це не обрання дружини чи чоловіка майбутнього. Тут мусить бути зовсім інший підхід. Тут не має бути подобається, не подобається. Людина, яка посідає певну посаду, повинна давати результат. Більше нічого від неї не треба. Вона не повинна подобатись чи не подобатись. І наразі, якщо ми говоримо про війну, то тут ще більше потрібен результат, бо він визначає існування нашої держави. Я пропоную прагматично ставитись до всього, це зараз без прізвищ і без цієї ситуації, щоб ми з вами не спустилися до пліток якихось. А в цілому треба мати прагматичний діловий підхід до людей, які здійснюють владу в цій державі. Пані Ганно, ви знаєте, тут порівнюють оці інформаційні повідомлення з тим, що відбувалося з тоді ще міністром оборони Резніком, коли теж була інформація, що його звільняють з посади, не звільняють з посади, відправляють послом в Лондон, не відправляють. І ці самі меседжі йдуть стосовно Залужного. Але я запитаюся у вас, наскільки складно змінити в воюючій країні головнокомандувача, і як на це може поставитись до цього наші партнери?
Ну, в нас, між іншим, Кабмін четвертий рік відправляють у відставку, але менше з тим, четвертий рік розпочався. Ну, тобто вони вже скільки, так? Ой, це теж є. А більше того, от згадайте вибори кожного українського президента, без прізвищ, будь-якого. Завжди після інаугурації кажуть, ну, до кінця не добуде. І це відбулося після 2004-го, коли українці усвідомили, що у нас можуть бути отакі події, що ми можемо всі разом змінювати хід історії. І тому люди схильні бачити якусь конспірологію, бачити якісь знаки в тому, що буде щось. А після Януковича цієї історії його, то взагалі постійно люди думають, що ніхто не добуде каденцію, щось станеться, буде це нормально. А вже коли сталася війна, то наші внутрішні страхи ще більші. І це природньо, що ми всередині постійно чогось очікуємо. Тому не треба, як то кажуть, комплексувати з цього приводу. Це природні процеси психологічні. А що стосується змін кадрових, і ще раз повторюсь, до будь-яких кадрових змін треба ставитися прагматично. Ніяких емоцій. Нам потрібен результат, нам потрібна перемога. А якщо говорити про військову вертикаль, то вершина військової вертикалі – президент. Він для всіх українців президент і політик, а для військових він керівник. Ну, от є директор в школі. Да? Директор має право звільняти там, чи там, переміщати з місця на місце, з посади на посаду там, працівників. І все, і тут нема в цьому політики, да? Потрібно так ставитися. От є ситуація військової вертикалі, є верховний головнокомандувач, є головнокомандувач, да? Між ними ще є, до речі, міністр. Ми завжди забуваємо, що ця вертикаль іде через міністерство. От, і тому є робочий процес, все. Якщо керівник вважає, ми не знаємо, як він вважає, бо він не озвучував це. Я впевнена, що президент озвучить і не треба буде ці плітки всі обговорювати. Свою позицію він щовечора її озвучує. Ми просто будемо розуміти, що відбувається все. Пані Ганно, якщо говорити більш предметніше про ситуацію на фронті, то тут завжди треба зачіпати два аспекти. Це люди та озброєння. Абсолютно. Стосовно людей, зараз намагаються прийняти законопроект про мобілізацію, мені здається, який би він не був, він все одно не буде ідеальним, тому що це стосується життя і немає десь виважених норм. Але як ви бачите зараз оцей процес мобілізаційний, який відбувається в країні, і як нам вийти з цього замкненого кола, де ТЦК не праві, українці погані, ТЦК не допрацьовують, українці розлінилися, хоча, давайте чесно, всі живемо в одній країні. Абсолютно вірно. І перша і ключова теза – ми не зможемо виграти цю війну, якщо кожен з нас не буде робити на своєму місці все для перемоги. От всі повинні усвідомити, що відсидітися не вийде. В цій війні кожен українець потрібен Україні для перемоги. Безумовно, що всі не можуть воювати по тій причині, що хтось повинен забезпечувати фронт в тилу. Тобто мається на увазі навіть елементарні речі, як харчування, одяг, паливно-мастильні матеріали. Ми всі дорослі люди, ми це розуміємо. Так. Тому ці заклики, що всі повинні, ні, всі 42 мільйони не можуть знаходитись там, бо потрібно підтримувати економіку для перемоги. Інша теза, наступна. Ви все вірно говорите, і те, що ключовими факторами перемоги є люди і зброя, було написано ще в військових трактатах і підручниках задовго до нас з вами і задовго ще до цих сучасних війн, як була там Перша, Друга світова, коли ще там не було навіть вогнепальної зброї. Ще тоді війни заключалися в тому, що є два ресурси – люди, зброя. Ми з вами ж розуміємо, що у Росії людей і зброї більше. І ми не зможемо в цьому вийти навіть на паритет. Ми повинні навчитися воювати і виграти в умовах, коли в нас менше людей і зброї. І ми показали, що ми це можемо. Ми звільняли з вами Київ, Київську область, північ – це абсолютно героїчна сторінка нашої історії. У нас героїчно звільнені десятки тисяч кілометрів на
сході, я маю на увазі Харківщину. От, і ми показали і там ми воювали з меншою кількістю людей і зброї. Ну, тому ми можемо це робити. Це для нас не перепона. Але ми повинні ефективніше, значно, ніж росіяни, використовувати, да, наші ресурси. Тобто ми не можемо собі дозволити ні людьми розкидатися, як вони це можуть робити, ні стріляти десь там, як вони регулярно там в ціль не потрапляють. Ми собі не можемо цього дозволити. А що стосується мобілізації, тут теж дуже просте пояснення. На початку повномасштабного вторгнення дійсно було дуже багато добровольців. Я нагадаю, що ми тоді буквально за перші тижні зібрали 100 тисяч ТРО. Це люди, які прийшли самі. Мобілізовувались люди тоді, ну, приходило добровільно дуже багато. Потім мобілізація, оскільки є указ, вона тривала постійно. Тобто щомісяця, та, є люди, які направляються спочатку на навчання, потім ну, кожен по тих частинах, куди їх там розподіляють, бо не всі з них та, йдуть в зону бойових дій, це зрозуміло. Далі ми з вами усвідомлюємо, що те законодавство, яке в Україні було на початок повномасштабного вторгнення, навіть Конституція, люди писали приблизно уявляючи собі війну, але не знаючи, що це таке. І по факту обставини показали, що багато норм у нас до цього не готові. Так само, як згадайте, колись Конституція наша не була готова до того, що президент України, цілий президент, а Янукович, просто не вийде на роботу і втече. Що робити? Закон ніяк не пояснював, що робити. Та сама історія зараз. Є купа норм, які треба зараз змінювати. Все, от їх депутати змінюють. От вся історія. Пані Ганно, обговорити коротко, якщо можна, тому що наробили шум, заява командира 118-ї бригади ТРО Анатолія Стуженка, він сказав, що мобілізація має, має бути жорстокою, не вийшли з машини, простелити коліно, має бути тільки так, інакше ми не переможемо. Це шматочок його інтерв'ю, яке активно тиражується соціальними мережами, дуже багато негативу сипеться, очевидно, навряд чи ці методи є законні, але, будь ласка, вашу фах оцінку, як ставитися до таких, напевно, емоційних реплік військовослужбовців? Ну, перше, якщо ми говоримо про державні інституції, в тому числі військові, скажімо, Збройні Сили України, або там Національна гвардія, да, то є їхня офіційна позиція, і її треба відрізняти від думки людей, які там служать, які, ну, мають право на свою думку, яка іноді може бути навіть образливою, якщо це так, то люди мусять вибачатися, але то дещо приватна історія. Я можу нагадати, що у нас був такий кейс свого часу, і до мене надходили навіть запити народних депутатів. Один із військових дозволив собі дуже різкі висловлювання, дуже образливі. Все теж це було там в соціальних мережах. І Збройні Сили тоді, бо ми до них направили цей запит, відповіли, що це не є офіційною позицією Збройних Сил. Певна робота, розмова буде з військовослужбовцем проведена, але треба розуміти, що це людина висловлює свою точку зору. Можна скільки завгодно засуджувати цю точку зору, дискутувати щодо неї, але треба одразу брати до уваги, в яких умовах знаходиться людина, яка цю точку зору висловила, які у неї були мотиви і в якому стані людина знаходилася. От. І тоді нам буде більш зрозуміло. Якщо абстрагуватись від різних приватних заяв, абсолютно очевидні речі, що Україна в цій війні демонструє цивілізованість, ми дотримуємося приміром з вами норм поводження там з військовополоненими, правила та звичаї ведення війни, бо вони встановлені. Попри те, що Росія ганебно все це порушує, ми продовжуємо слідувати нормам міжнародного права. Так само, якщо ми говоримо про мобілізацію, про всі інші процеси, вони повинні бути виключно в межах закону і з дотриманням прав людей. І військовослужбовці, вони, звісно, мають теж свої права. І люди, які там мобілізаційного віку, яких викликають в ТЦК, всі ці речі, які періодично у нас виходять в паблік, да,
ці ганебні історії, вони повинні суспільством засуджуватись, і наше суспільство чутливе, воно це засуджує. Далі повинні працювати правоохоронні органи. Якщо такі речі стаються, вони не можуть бути безкарними. Так? ТЦК повинні бути не островами безправ'я, а навпаки островами прав людини. Пані Ганно, ми обговорили з вами один з аспектів перемоги, якщо їх окреслили два, це люди і зброя, обговорили питання людей, наскільки це можливо, звісно, так. І тут, якщо говорити про зброю, ми бачимо, що західні партнери зараз не надають так активно допомоги, як нам хотілося. Аналітики говорять, що проблема контрнаступу 2023, що він не вдався так, як планувалося, через те, що не було достатньо західного озброєння, на яке розраховував Генштаб. І вже Блумберг пише про те, що міністр оборони Уміров написав своїм колегам з ЄС, що у ЗСУ критична нестача артилерійських снарядів і відчутно брак озброєння. Пані Ганно, що робити? Як впливати на західних партнерів, аби все-таки зброя до України їхала швидше? 2 роки повномасштабного вторгнення, а мен інколи складається таке враження, що війсь і далі там. Звісно, це правда, що в нас критично не вистачає озброєння на фронті зараз, і це видно. І це відкриті цифри, я їх багато разів говорила, вони досі такі є, що на сході це основний напрямок наступу ворога. Я нагадаю, що ворог наступає на сході, да, по 5 напрямках. От вони там, як ми ж рахуємо щодня, скільки хто вистрілює, вони від 6 до 10, да, в 6-10 разів більше вистрілюють там за день снарядів, ніж ми, тому що у них є, а у нас нема. Ці цифри коливаються, але от приблизно, да, я вам називаю ці цифри. Вони вже тривалий час. У нас такі цифри і літом були, і восени, і, власне, зараз. Так, це нестача боєприпасів. І що стосується західних партнерів, ви, до речі, питали, як вони там поставляться до відставки, як вони от, да. Я буквально нещодавно була в Франції, і там була у мене зустріч і в Міністерстві оборони, і в Міністерстві іноземних справ з тими департаментами, які займаються вивченням ситуації в Україні, і вони формують позицію своєї держави, своїх відомств щодо України і допомоги нам. І вони ставлять якраз дуже прагматичні питання, на відміну від нас, українців, коли ми намагаємося в будь-які там питання встромити наші емоції. Та? Там немає емоцій, у них є холодний розрахунок. Вони кажуть, от у вас стільки людей, поясніть нам, якщо ми дамо зброю, як ви такою кількістю людей зможете досягти такого результату? І скажіть, які результати ви можете досягти? Все, отака розмова. Чому? Тому що зброя і допомога – це їхній ресурс. Вони хочуть розуміти, що вони цей ресурс не десь в прірву надають, а що вони отримають результат. Для них це важно і важливо і політично, і ну, такі прагматичні вже, перепрошую, речі. Вони хочуть, щоб їхню зброю перемагали. Це зрозуміло, да? Виробники хочуть, щоб отак. Тому Україна змушена, це неприємна розмова, да? І це, ну, я повторюсь, це не офіційна зустріч була, там на офіційних це вже закрита інформація. Неприємно, але ці, на ці питання потрібно відповідати. Тут все дуже просто. Українці можуть цей результат давати, ми його неодноразово показували, і те, що в нас менше людей і зброї, нас не зупиняло, ми звільняли наші території, але дійсно зброї не може бути критично мало, як це зараз, да? Її повинно бути, звісно, більше для того, щоб ми цей результат могли дати. І другий важливий аргумент для Заходу, що ми захищаємо тут, власне, не тільки свої кордони, ми захищаємо Захід. Західні кордони. І ключова ілюзія, яку я завжди намагалася, зараз їм постійно пояснюю, вони думають, що якщо у росіян менше спроможності, ніж Україн НАТО, то нібито від того Росія не піде далі, що вона зупиниться в Україні. Це ілюзія, росіяни неадекватні в оцінці власних спроможностей. І навіть коли в них мало спроможностей, вони все одно будуть наступати, ми це бачили неодноразово. Тому ключове – це зняти рожеві окуляри в західних партнерів з приводу того, що Росія адекватна.
Ну, тут до Росії адекватно має свіжу заяву Путіна, де він сказав, що демілітаризовану зону в Україні будемо відсувати далі, потрібно відсувати лінію фронту на таку відстань, яка обезпечить територію РФ від обстрілів і західного озброєння. Тільки я додам, що своїми територіями вони називають загарбані, анексовані території нашої країни, тому і, знову ж таки, а яка відстань? Західне озброєння може стріляти на будь-яку відстань, то там немає якихось таких дуже обмежень, щоб від кінця світу до кінця світу. Але, пані Ганно, тут до вас буде уточнення, тому що оці заяви Путіна, Захід, який далі в рожевих окулярах, і виборчий рік, який буде і в Росії, і в Сполучених Штатах України. Як ви вважаєте, як повпливає він на фронт, зокрема, весна якої на фронті буде? Війна – це теж продовження політики. І російська політика дуже суттєво відбивається на подіях в Україні. Я навіть такі речі вам наведу у приклад. Ми завжди жартували з того, що Донецький і Луганський народи – це різні народи, бо так там їх подавали, да? А ми вважаємо, що це все український народ. Це теж було не випадково, тому що навіть ці окуповані території в Росії поділені між різними спецслужбами і різними бізнесменами. І в них між собою є протиріччя. І тому часто те, що траплялось на цих територіях, було пов'язано саме з внутрішньополітичним і внутрішньобізнесовим конфліктом самих росіян між собою, їхніх еліт. Тому, безумовно, що вибори, які в них будуть весною, попри те, що для нас результат нібито передбачуваний, це все одно період політичної нестабільності, коли внутрішні еліти спробують змінити певні центри впливу там всередині Росії. І вони можуть використати вибори, можуть використати війну для того, щоб просувати кожен там клан свої інтереси. Вони можуть використати і тимчасово окуповані території України. Тому ми повинні до цих речей готуватися, розуміти, що вони можуть бути. Розуміти, що війна в Україні може бути картою в цих виборах російських. Так? І крім таких політичних прогнозів, які, геть очевидні, та, що це може бути, це треба врахувати. Є військові речі, які теж очевидні, що росіяни протягом 23-го року зумисно розтягували час для того, щоб накопичити власні сили. З 22-го року, з моменту повномасштабного вторгнення, ми дуже потужно знищили їхні ресурси, їхню техніку, і вони використали дуже багато озброєння, насамперед ракет. Їм потрібно було все це якось відновити для того, щоб вести далі війну, бо вони не збираються зупинятися. Їм потрібно було виграти цей час, от вони затягували максимально ці наступи на Сході, таким чином, як вони їх розподілили і як вони туди виділяли сили, наводить на думку, що вони розтягували цей час. Що вони зробили за цей 23-й рік? Вони повністю посилили свою оборонку, як ми кажемо, да, перевели її на цілодобовий режим, збільшили кількість вироблення ракет, збільшили обсяги вироблення військової техніки, фактично вивели на військові рейки всю цю промисловість. І для чого вони це роблять? Мабуть, не для того, щоб зупинитися. Да? Це ж логічні речі, тут нема конспірології чи сенсації в цьому. Звісно, що вони накопичують сили для того, щоб виходити на рубежі спочатку Донецької, Луганської області. І не забувайте, що їхня ціль – захопити всю Україну. Це їхня споконвічна ціль, вона в них залишається. Тому ми повинні бути до цього готові, звісно. Пані Ганно, а як ви ставитеся, знову повернулися білоруси, якщо так можна сказати, так? Тому що в інформаційному полі знову почало говорити про те, що наступний наступ росіян буде вже за участю білоруської армії, що вони не тільки використовуватимуть Білорусь як полігон, але самі білоруси доєднаються до нападу, зокрема, називають Київ і Харків. Як ви до цього ставитеся? З одного боку, Білорусь – сателіт Російської Федерації, і там дійсно важко вирізнити, що там білоруське, що російське, приміром, спецслужби там російські, да, повністю контрольовані. І територія Білорусі використовується росіянами, наприклад, для обстрілів, для запуску ракет,
І це питання, яке на міжнародному рівні повинні судові інстанції розглядати, тому що, ну, моя приватна думка як юриста, що це все-таки співучасть у агресії. Да. Що стосується можливості бойових дій, ну, тут складно щось прогнозувати. Я можу вам розказати з досвіду роботи ну, наших військових, які комунікували на початку великого вторгнення з білоруськими військовими, ну, таким приватним чином, бо є, ну, ви розумієте, люди там і знайомі, і все, і намагались вивчити питання, яка їх позиція, що відбувається. Там ситуація така, що частина білоруських військових готові, як військові, виконувати будь-який наказ, частина не готові. Аж до того, що вони будуть і в полон здаватися, і відмовлятися, і навіть розуміючи, що за невиконання наказу є певна відповідальність. Тобто там неоднозначна позиція. І, звісно, що позицію білоруської влади не треба асоціювати з позицією білоруського народу. Ми знаємо, що там авторитарний режим, і там люди в дуже складній ситуації знаходяться. От. Але виключати сценарії такі не варто. Треба бути до всього готовим. Пані Ганно, я дякую, що знайшли час нам поспілкуватися. Нагадаю, в ефірі Львів Медіа була Ганна Маляр, кандидат юридичних наук, заступниця міністра оборони України у 2021-2023 роках. Пані Ганно, дякую та моє шанування.